Отже, очищающий десант висадився на вершину. Якісь звуки, это призыв «Разбуди медведя». Я не знаю цю людину, вона з казки прибіжала. От, значить, що в нас є? Цікаво, що робить купа дезодорантів та лаків для волосся майже на вершині світу. Як вона сюди потрапила, я розумію, можна занести сюди пляшку з вином. Навіть з дорогим вином, смачним. Але нащо йти нагору і робити укладку, зачіску і пшикатися дезом? Щоб ніхто не побачив. Серед смерек. Тільки я і смереки, і мій фа. Весняна свіжість. I'm so I'm so amazed. Я полізла туди, в канаву, з цією покришкою і за пляшечкою. І потягнула той мішочок, а в тому мішочку мертвий собака. Вони свого собаку навіть не можуть похоронити по-людськи. Що то за люди? Вони думають, що the river will take everything away. Or the canava will take everything away. But it's not. Це то є місце відпочинку. Ми відпочиваємо, а поруч мертві собаки.